щеплення вінницьких лікарень. Єдиний аналізатор кислот працює на Вінниччині та козячі уроки виживання. Про це й не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Центр матері і дитини утеплюють. Медикам планують встановити пам'ятник. Вже розробили проект, проте не вистачає грошей. Вінницькі агровиробники визначатимуть якість продукції на новому обладнанні, єдиному в державі. Вінницький центр матері і дитини утеплюють. Минулого року у лікарні повністю відремонтували дах. Цьогоріч замінили старі вікна на нові металопластикові та взялися за терморенувацію. Наразі утеплили майже половину будівлі. Впоратись із усією планують до листопада. Подробиці має Оксана Святенко. Вінницький центр матері і дитини вже до кінця року набуде сучасного вигляду. А головне, взимку у палатах та операційних буде тепло. Вже другий рік поспіль тут тривають роботи із термомодернізації. У 2017-му повністю відремонтували дах будівлі. Цьогоріч замінили всі вікна та взялися за утеплення стін. Ми отримали майже 4 мільйона 920 тисяч гривень, замовлена Мінвата, проведено вже монтаж даної Мінвати на більшу частину корпусу. Ми будемо говорити, на сьогоднішній день 50% робіт вже зроблено. І хоч поки будівля утеплена лише частково, плюси терморенувації в лікарні вже відчули. Літом тут прохолодно, приміщення не нагрівається. Будемо надіятися, що зимою ми відчуємо комфорт, в першу чергу в приміщеннях, і фінансове полегшення на бюджет. Завершити роботи з утеплення фасаду мають у листопаді. Принаймні так обіцяє підрядник. Термомодернізацію будівель соціальної сфери у місті проводять не перший рік. Однак першочергово акцент зробили на школах та садочках. Тепер черга дійшла і до закладів охорони здоров'я. У нас є відповідний план, такий же самий підхід, як і в школах, де найбільше витрачається енергії в опалювальний період. Значить, це в першу чергу ми робимо термомодернізацію. І поступово при наявності відповідного ресурсу ми будемо продовжувати це. Усі ремонтні роботи на цьому об'єкті мають завершити до кінця березня наступного року. Проект обійдеться міському бюджету у понад 7,5 мільйонів гривень. Оксана Святенко, Євген Кришталь, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта». Україна втратила 91 медичного працівника, які надавали допомогу у зоні військових дій на сході нашої держави. Вінниччина – найбільше. З них троє випускників медичного коледжу імені Заболотного. Людям, котрі рятували чужі життя, ризикуючи власним, пропонують у Вінниці встановити пам'ятник. Скульптори вже розробили проект, проте на його реалізацію не вистачає коштів. Більше знає Алла Хоменко. Пам'ятник медичним працівникам, учасникам Революції Гідності й антитерористичної операції планують встановити на території медколеджу імені Заболотного уже до кінця року. Вінницю обрали не випадково, адже наша область понесла найбільші втрати серед фахових медиків під час війни на Сході. І, на жаль, до сих пір Вінниця, наша область, утримує сумну лідируючу позицію. У нас 5 чоловік народилися в нашій області, 3 навчалося, ну і 1 санітар, тобто 9 чоловік. Наших 3 військових лікарі, 3 військових медики, офіцери медичної служби Вашеняк, Рокіцький і Герсимчук загинули, надаючи невідкладну допомогу саме безпосередньо у зоні бойових дій. Пам'ятний знак матиме вигляд хреста із тонованого бетону за вишки 3 метри. На ньому будуть зображені барельєфи сцен надання медичної допомоги пораненим. Таким його побачили автори створчої майстерні заслуженого художника України Володимира Овраха. Кожен елемент композиції носить символічний характер, який розкривається в творі за допомогою образного рішення. В центрі композиції взяти символічний знак медицини, звичайно, стилізований. Загалом меморіальний комплекс, окрім власне пам'ятного знаку, включає в себе благоустрій території, банери із зображенням видатних медиків Вінниччини, а також монітор, на якому з'являтимуться фото та імена загиблих медпрацівників, які заслужили на подібне вшанування, вважають бійці. Це дуже гарна думка, і треба вшановувати людей, які рятують життя. От, знаю по своєму опиту, я був дуже сильно поранений і у 2014 році, якби не той медик, який мені робив ці капельниці, які ставив під обстрілом. Я навіть, чесно говоря, мені дуже соромно, але я його не пам'ятаю ім'я.
Цей пам'ятник має бути не тільки як вшанування, а як нагадування за ті граблі, на які ми наступили. І сьогодні медичну службу у Збройних силах України реформують, її треба реформувати скоріше. Загальна вартість проекту становить 359 тисяч гривень. Цю суму повністю досі не вдалося зібрати. Не вистачає ще 175 тисяч. Тому громадські організації об'єднують зусилля і закликають долучатися усіх небайдужих. Вшанувати наших медиків ми маємо обов'язково, і цю роботу буде продовжувати і представники спілки ветеранів АТО, благодійних фондів, організацій. Тому ми об'єднуємо зусилля і закликаємо всіх долучатися до фонду «Подільська громада», до нашої ініціативної групи для того, щоб зібрати ці кошти. Відкриття пам'ятника медикам у Вінниці ініціатори планують приурочити до Дня захисника Вітчизни 14 жовтня. За умови, якщо зберуть необхідні кошти. Алла Хоменко, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал «Віта». У Вінниці відбулися щорічні вересневі стусівські читання. Згадати земляка-патріота прийшли понад 100 вінницьких студентів, а також представники влади, громадські діячі, науковці та літератори. Вони вшанували пам'ять українського поета та дисидента хвилиною мовчання та поклали квіти до його пам'ятника. Меморіальні читання «Доля і світла пам'ять Стуса» за традицією відбулися на площі, названій на честь героя. Організувала захід Вінницька універсальна наукова бібліотека імені Тімирязєва спільно з Конгресом української інтелігенції. Ініціатори акції кажуть, у такий спосіб прагнуть популяризувати постать Василя Стуса серед вінничан. У нас у Вінниці одна із малих батьківщин Василя Стуса. Так сталося, що Донецький університет, в якому він навчався, а це найбільший випускник, найвідоміший, то саме з його іншої малої батьківщини переїхав за університет. Тобто якісь символічні дати, події складаються докупи і тут концентруються у нас на Вінниччині. Ну і це має символізм такий для зборів, для флешмобів. За цей час, що ми проводимо стусівські читання, вже виросло ціле покоління. Але всі, хто приходять, молоді приходять, і вони відкривають Стуса по-своєму. Читають багато віршів Стуса. Я думаю, що він їм буде зрозумілим в усі часи. Із хвилини мовчання та вшанування пам'яті видатного українця Василя Стуса розпочала роботу і 9-та сесія Верховної Ради. На її відкритті перед народними депутатами виступив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він наголосив, завдання уряду – зробити все можливе в рамках повноважень задля стабілізації ситуації в країні та сильної економіки. Наразі ж, за його словами, нова сесія – це нові можливості та нові виклики. Серед завдань – закріпити членство в ЄС та НАТО, то удосконалення законодавства для продовження реформи децентралізації, економічні зміни для підтримки підприємництва. Зрозуміло, що політичні процеси і виборча кампанія буде мати безпосередній вплив на якість прийняття рішень і на життя країни. Але я точно знаю, що будь-який політичний інтерес не може стояти вище, ніж інтерес українських громадян і нашої держави. Я думаю, що цей період ми маємо використати для того, щоб Україна за цей рік стала сильнішою з точки зору відпору зовнішньої агресії, з точки зору вирішення внутрішніх проблем, які накопичувалися десятиріччями. Сьогодні ж Верховна Рада ухвалила і проект закону щодо транскордонного співробітництва. Він створює підстави для створення та діяльності об'єднань єврорегіональної співпраці і запроваджує умови для державної підтримки таких проєктів. Один з них успішно реалізували у Вінниці. У рамках програми територіального співробітництва «Молдова-Україна» тут за кошти Євросоюзу придбали сучасне обладнання для наукової лабораторії. Відтепер агровиробники області матимуть змогу визначати біохімічний склад речовин та якість сільгоспродукції. Унікальні аналізатори амінокислот – єдиний в державі. Працюватиме він на базі Інституту кормів та сільського господарства. Поки досліди на новому устаткуванні проводять у тестовому режимі. Як саме – дивіться далі. У Вінниці з'явилось унікальне обладнання, аналогів якому в Україні немає. Воно визначає якість та безпечність продукції, параметри правильного харчування як для людей, так і тварин. Завдяки устаткуванню навіть можна провести складні дослідження.
проведення досліджень на даному приладі можемо визначати і склад мікотоксинів у сільськогосподарській продукції, а це надзвичайно важливо, тому що окремі з них, наприклад, афлотоксин, якщо він є в кормах, він може через тваринний організм попадати в кінцевий продукт, наприклад, у молоці. А шкідливість його надзвичайно велика як для людини, так і для самої тварини. Обладнання закупили для Центру інноваційного сільського господарства на базі Інституту кормів. Його купили в рамках проєкту «Транскордонна мережа для інноваційного сільського господарства». Також у рамках проєкту в області створили перший в Україні міжнародний агрокластер. Це ще один крок для того, щоб ми навчали наших товаровиробників, яким чином підійти до вирощування якісної сільськогосподарської продукції. Сьогодні до агрокластеру входять товаровиробники Вінниччини та 16 регіонів Молдови. Така співпраця вигідна обом країнам, наголошують експерти. Адже проблеми та виклики як у сільгоспвиробництві, так і в освоєнні нових ринків збуту однакові. А об'єднавши зусилля, можна сміливо виходити на європейські. Такими проектами ми можемо об'єднати зусилля бізнесу Вінницької області і Молдови, запропонувати більшу кількість продукції на зовнішні ринки і запропонувати однотипну цю продукцію в однаковій упаковці, в однакових каліброваних по сортах. Це не перший проект співпраці вінничан із молдовською стороною. Спроби вийти на міжнародні ринки разом уже робили. 5 років тому реалізували проект за кошти Євросоюзу із створення торговельного майданчика в Румунії. Наразі в Ясах наші агровиробники спільно з сусідами збувають зернову продукцію. Тетяна Добровольська, Сергій Андріянов, телеканал «Віта». Безкоштовні гуртки. Де знайти і як потрапити? День з поганою енергетикою. Правда чи вигадка? Козячі уроки виживання. Як прожити в погрібі 2 місяці? У місті встановили 2 світлофори. Один розмістили навпроти центрального ринку, інший – на перетині вулиць Салтикова-Щедрина та Лесі Українки. Порядкувати дорожній рух на цих складних перехрестях було необхідно. Тим більше з проханням облаштувати світлофори звертались і мешканці. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Сергій Моргунов. На цих локаціях інтенсивний рух транспорту, зокрема на перехресті Салтикова-Щедріна Лесі Українки, які є головними артеріями мікрорайону Корея, часто траплялося ДТП. Що стосується проспекту Коцюбинського, то світлофор на перетині з вулицею Тімірязєва дозволить зробити цю ділянку безпечнішою для пішоходів, а також покращить пропускну спроможність проспекту, що є однією з основних міських магістралей. Маленьких вінничан запрошують на безкоштовні гуртки. Польська, англійська мови, правила безпеки на дорозі, школа стюардес-екскурсоводів. Все це малечі та підлітки можуть опанувати безкоштовно у центрі підліткових клубів за місцем проживання «Вінсмарт». А для енерджайзерів пропонують навчитись майстерності бойового пака, черлідінгу та хіп-хопу. Продовж року для вихованців влаштовуватимуть різноманітні навчально-розважальні заходи. Зокрема, велоперегони, висаджування городини та збір врожаю, конкурси малюнків та залучення до благодійних акцій. Наразі у Вінниці стартувало навчання у 16 клубах у різних районах міста. Усі комунальні гуртки в них безкоштовні, а заняття проводять 2 рази на тиждень. Кожний рік сюди хочуть самі йти, і тому вони просяться на англійський, польський язик, а в цьому році вже на стюардес. Театральну студію, звісно, не хотіли піти, але по возрасту ще маленькі, тому що тут є, вони все згодні посещати. Кожен мікрорайон спеціалізується по-своєму, тому що гурточки не повторюються. Ну, буває, повторюються, але кожен круг по-різному. Є такі гуртки, є як дошколярик, ранній розвиток, творча майстерня, англійська мова, польська мова, театральна студія, школа стюардес-екскурсоводів. Ми в жовтий місяць плануємо відкрити ще 2 нових клуби, один з яких на привокзальній. Буде це клуб чисто технічної майстерні для хлопчиків, де будуть вивчати технічну майстерню, авіамоделювання і конструкторське мистецтво.
Нацисти, червоноармійці та українські повстанці зійдуться в бою на ставці Гітлера. 8-9 вересня під Вінницею пройде міжнародний військово-реконструкторський фестиваль «Жива історія. Вервольф. Град. 1945». Учасники масштабної гри розіб'ють одразу декілька таборів. Реконструктори відтворять декілька умовних сутичок. Зброя, яка буде задіяна в умовній війні, справжня, втім, вихолощена. Такий масштабний історичний фест під Вінницею влаштовують вчетверте. День 4 вересня, як раніше вважали в народі, носив погану енергетику. Наші пращури вірили в лісовиків, які цього дня приходили у село і розкидали сіно. Тому в той час вночі вартували село. Навіщо люди обв'язували голову рушником та чому цього дня не виходили з дому без особливої потреби, з'ясовувала Олена Гук. До лісу не ходити, тварин на двір не випускати. 4 вересня має погану енергетику, так казали наші пращури. Адже за народним повір'ям, саме в цей день лісовик приходить на тік, аби розкидати сіно. Тож люди вночі йшли чатувати свої запаси, обв'язували голову рушником, натягали тулуби на виворіт і брали з собою кочергу. Нею обводили коло і сідали до нього. Так відганяли лісовика. Сьогодні вважається день Агафона, а це значить, що леший, це на російській мові, мабуть, лісовик на українській, він починає ганяти звірів і ганяє їх аж у двори. Лісовий дядько – істота добра, розповідає знавець народних традицій Марія Левченко. Він ніколи не завдасть шкоди людям, які роблять добрі справи. Але вірити в нього чи ні – вирішувати кожному. Між тим, погану енергетику 4 вересня вінничани не відчули. Я не почувствовав. Ні, то такого, знаєте, то, що прям, ну все, дуже плохо, депресія, такого нету. Енергетика міняється кожен день, сьогодні така, завтра така, ну вона ж не може бути кожен день однакова. Так що відчувається кожен день якісь зміни. Не відчули, у нас гарний настрій, гарне здоров'я. І цьому є пояснення. Свої корективи до енергетики дня вніс місяць. 24-та місячна доба дуже гарна для початку будь-якої справи. Все, що ви сьогодні не робили, це все буде з великим позитивом. Сьогодні і подавати заяву на шлюб, і ну просто супер гарний день. І в нас сьогодні енергія просто б'є фонтаном. А ще 4 вересня стежили за погодою. Пращури помітили, якщо небо зоряне, це до раннього снігу. Утім, попри те, що за народним повір'ям 4 вересня вважається днем поганої енергетики, у нього все одно є свої плюси. Так, якщо цього дня погода сонячна та тепла, то такою вона протримується ще 4 тижні. А люди, народжені 4 вересня, будуть добрими та щирими. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, телеканал «Віта». Коза Дереза оселилась в погребі вінничан. 2 місяці тваринка просиділа в суцільній темряві господарського підземелля. Коли ж власники прийшли підготувати приміщення до нового врожаю, жахнулись. Адже спершу не зрозуміли, хто дивиться на них з темряви. Щоб вижити, тваринка з'їла 8 ящиків картоплі разом із старою. Як почувається бранка, дивіться далі. Коза, яка народилась під щасливою зіркою, саме так охрестили жителі п'ятничан тваринку, яка 2 місяці просиділа у темному погрібі. Її врятував старий урожай. Мекання Катерина з чоловіком чули давно. Втім, й гадки не мали, що воно лунає з їхнього льоху. Адже довкола – приватний сектор. А свійські тварини тут не диковинка. Коли ж підійшли до дверей, жахнулись. Адже спершу не зрозуміли, чиї очі дивляться на них із темряви. І от дирка, з якої вийшов волос. От, пожалуйста, благодаря моєму брату і мужу, вони вдвоєм з лопатами, з петлею, спустились в погріб. Десь є ще остатки рейвуха, який наділа нам Меня. Як потрапила до погребу нова домашня тваринка, жінці залишається лишень здогадуватись. Йшли будівельні роботи, бетонні роботи двора, були відкриті ворота на річку з однієї сторони, з іншої сторони були зняті взагалі з петель ворота на вулицю. Где-то вона, мабуть, забіжала, і мої собаки, відповідно, її нагнали. Рогата бранка темниці вижила завдяки припасам Катерини. Перетовкла банки з консервацією. 8 ящиків картоплі, яку родина не подужала за зиму, малій виявилось замало. Голодна тваринка з'їла ще й тару. Сусід де Катерини назвали рогату щасливицею. Такого я ще не бачив. Я у своїй житті такого я ще не бачив. Все-таки коза вижила. Якось вона є, значить, люди виживають так само, виживають люди.
Як виявилось, кізочка Меня породиста. Їй півроку. Сьогодні новоспечені господарі шукають їй нову сім'ю. Кажуть, віддадуть лише в надійні руки. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта». Не здаватись за будь-яких умов бажаю і вам. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті, адреса сайту зараз на екрані. Заходьте і на нашу сторінку у Фейсбуці. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!